Подарунок молодятам до Дня закоханих. Саме в цей день відбудеться перша церемонія шлюбу наречених, які вирішили одружитися за добу. Урочистості заплановані в міській ратуші – це ще одна новація щодо одруження на швидкоруч. Хоча поєднувати долі наречених на виїзних церемоніях – давня практика РАЦСУ. Організацією цією церемонією будуть займатися комунальні підприємства, визначені нами, відповідно, які подавали клопотання на участь в цій дії, тому буде висвітлена інформація на сайті Головного територіального управління юстиції про організаторів, до яких можуть звертатися наречені і подавати ці заявки. Вартість виїзної реєстрації від 2 тисяч гривень на одруження перших трьох пар запрошено пресу та міську владу. До речі, ці щасливчики братимуть шлюб безкоштовно, а організовує перший святковий шлюб Центр реакреації та розвитку міста, згідно з рішенням виконкому. Послугу «Шлюб за добу» будемо робити в ратуші, так? І ваше підприємство стане оператором цієї послуги. Посередником, який буде організовувати підготовку документів, проведення самої церемонії. Юстиція, все вірно? Все вірно. Наші працівники будуть приходити в ратушу і там надавати комфортно, зручно. А РАЦ є? Є РАЦ. Ми будемо безпосередньо державну реєстрацію. Хто кольцем буде? Ні, кому гроші будуть? Ви організовуєте, ми реєструємо. Гроші будуть йти комунальному підприємству, так? Але ми то будемо платити їм. Узаконення цивільного стану проводять офіційні реєстратори шлюбу. В Івано-Франківську таку послугу здійснює лише троє осіб, а бажаючих одружитися в муніципалітетах чимало, констатують фахівці РАЦСУ. Якщо вони не встигатимуть поєднувати новоспечені сім'ї, штат держустанови будуть розширювати.